Окремо хотів би проінформувати всіх про наші перемовини з Міжнародним валютним фондом і дати відповідь на запитання, що таке реформи. Президент України зробив дуже багато для того, щоб наші перемовини були ефективними. Окремо подяка міністру фінансів, міністру соціальної політики і всьому складу уряду. Перемовини непрості, бо просто так ніхто нікому гроші не дає. В минулому році ми виконали всі критерії реформ, які визначені міжнародними кредиторами. Тому що реформи – це не скасувати податки і не збільшити заробітні платні. І зменшити пенсійний вік. Це популізм і брехня. Реформи, на превеликий жаль, це закласти фундамент для того, щоб країна стала на нові економічні рельки, і той, хто може, той отримав можливості. А той, хто не може, тому повинна допомогти держава. Ми протягом 48 годин, сподіваюся, остаточно завершимо перемовини з нашими кредиторами. Залишилось декілька невирішених питань. Це питання стосується реформування енергетичного сектору. І той обсяг роботи, який пророблений, потребує єдності і солідарності не тільки між президентом країни, урядом і керівництвом парламенту, а в першу чергу всередині парламенту. І дозвольте в присутності глави держави звернутися до членів парламенту з проханням. Зараз у нас не виборча кампанія до місцевих органів влади. А то вже деякі побігли вибиратися, скільки депутатів буде у кого, в якій районній, сільській чи міській раді. Зараз стоїть питання виживання держави. І парламентська коаліція, яка йшла на принципах європейських, на принципах реформ і змін, відповідальності перед країною, повинна взяти разом з урядом, який формувався цією парламентською коаліцією, всю повноту відповідальності за прийняття невідкладних і необхідних законів, що є частиною нашого пакету реформ, який запроваджений під час перемовин з Міжнародним валютним фондом і міжнародними кредиторами.